Плюс 10 нових випадків за добу. Натомість кількість виписаних пацієнтів зростає. Їх вже 128. На Вінниччині тривають заходи з профілактики поширення гепатиту А. У регіоні активно вакцинують медиків та контактних осіб. А у місцях загального користування проводять протиепідеміологічні заходи. Зокрема, дезінфікують муніципальний транспорт. У цьому відрі спеціальний дезінфікуючий розчин. Прибиральниця ретельно протирає поручні, сидіння, валідатори та всі поверхні транспорту. Протираємо вагони на переріві тільки, тому що вони тут у нас довго не стоять, а на переріві стоять 40-45 хвилин. Протираємо хлорантином на 10 літрів води, 4 таблетки. Після обробки транспорт деякий час провітрюють і згодом випускають на лінію. Безумовно, на перше місце виходить зараз питання проведення дезінфекції всього контактного, з чим контактують руки людини. І тому транспортна компанія, яка перевозить десятки тисяч пасажирів, щоденно перевозить. Безумовно, люди там знаходяться і за поручні тримаються, і за стільці, і так далі. Тобто ці можливості, ті поверхні, які можуть бути оброблені дезінфікуючими засобами, вони мають обробляти. Окрім цього, Держпродспоживслужба рекомендувала всім торговим точкам повернутися до ковідних засобів профілактики. Магазини, сфера послуг, будь-яка сфера послуг, достати всім суб'єктам господарювання ті диспенсери з дезінфікуючими засобами, які вони заховали після травня, коли у нас була зупинена, офіційно була зупинена епідемія коронавірусної інфекції. Достати їх, поставити на видних місцях і продовжувати, щоб люди мали можливість обробляти руки. Наразі в інфекційних відділеннях регіону перебуває 54 людини. Тих, хто одужав, помітно побільшало, їх 128. Йде робота з контактними, особливо серед дітей. У нас, на жаль, вже є 12 сімейних випадків, тобто вже батьки заразили своїх дітей. Поки що не наші фахівці вінницькі, не фахівці, які приїхали на допомогу з міста Києва, остаточно не встановили, який саме осередок був спочатку і пішло заражено. Ми будемо дивитися. Наразі в регіоні вакцинували вже кілька сотень медпрацівників та щеплюють контактних осіб. У навчальних закладах продовжили карантин. Наступний тиждень учні Вінниці також проведуть на дистанційці. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.